Друзі, вітання, Христос рождається! Славити Христа і Христос рождається! З вами незалежні журналісти Володимир Явдик та Ігор Опришко. Ну що, друзі, ви вже всі, напевно, давно чекали цього ефіру, давно ви вже чекали, коли ж вже нарешті Володимир Явдик, Ігор Опришко спростують, почнуть обговорювати про те, як в них і чому в них провели обшуки. І багато людей задають питання, а чому до сьогодні, чому взагалі Володимир Явдик, чесна людина, справедлива, висвітлює незаконні якісь діяння, корупцію, можновладців, і десь в нього провели обшуки. Так, друзі, хочу сказати, що я з цим, і думаю, Ігор, нам це важко пережити. Але ми сьогодні вирішили вийти в ефір, так як ми казали Службі безпеки, неодноразово зверталися, я писав, що... Писали, дзвонили, я дзвонили, особисто телефонував. Що ми ні в чому не винні, ви нас притягаєте незаконно, ухвала незаконна, вилучили в нас незаконно, а якщо це все законно, то прошу надайте нам якісь обвинувачення. І докази, і факти. Докази, і факти. Оце не є доказ, і не факт так само. А якщо немає у вас будь-яких звинувачень згідно того кримінального провадження за цією статтею, яку ви нам, за якою відкрите кримінальне провадження, це стаття 109, повалення конституційного ладу і захоплення влади. Ну, а у мене ще в додачу частина друга, в тебе частина перша, так? Так, у мене частина перша. А мені ще в додачу частину другу і частина 113, така це є диверсія. Ну, сміх повний, терорист. Ну що, друзі, давайте так. Якщо ви боїтеся Службу безпеки, ми її не боїмося. Якщо ви боїтеся сказати правду, я її не боюся. Чому? Тому що, чому я мовчав? Чому ми мовчали? А тому що ми йшли повністю на зустріч слідству Службі безпеки України. Ми надали вільно всі документи, вільний доступ до будинку, вільно все порозблоковували телефони, все-все-все і сказали. В найкоротший термін спочатку попросили на перевірити дані факти, по якому вони десь там мають відкрити кримінальне провадження, і нам віддати все, що вони в нас забрали. Ну що, друзі? Я би сказав, не забрали, а викрали. Викрали, так. Ну це будемо потім говорити, викрали, то вже наші будуть наші доводи, ми вже будемо далі подавати, не подавати, будемо бачити, як відреагує на сьогоднішній наш відеоролик, відеоблог, звернення і вимогу до Служби безпеки України у Львівській області, а саме міста Львова. Значить, друзі, поїхали. І ще хочу сказати і додати, перед тим, як буду починати. Чому ми виходимо в ефір? Тому що реально в мене тут сидить зараз сильний кумок. У мене сильна образа, у мене сильне сидить якась така, як вам пояснити, незаконність самої Служби безпеки України. Я вже думаю всяке, але ми дали термін, ми дали витримку, ми дали все, щоб Служба безпеки до сьогодні або спростувала, або пред'явила якісь нам обвинувачення. До сьогодні вони мовчать. І ми сьогодні, я казав, з 22-го року ми обов'язково вийдемо в ефір і будемо надавати Службі безпеки України все те, що в нас є в голові. Тобто ми будемо давати свої претензії, свої вимоги, свої питання до Служби безпеки України. Ну що, друзі, давайте так. 16.11.21 року в 05.49, приблизно так, 59, перепрошую, бо я вже подивився точно в ухвалу і в протокол вилучення. До мене не постукали, а до мене просто погримали, і я вийшов просто майже голий. І вони сказали, відкривайте двері, Служба безпеки і тому подібне. Ви знаєте, я відкрив зразу двері, ліг. Вони зайшли, включили світло, ну і я встав. І що найцікавіше, друзі, я зараз хочу сказати, ця людина, яка була основним слідчим в мене,
в нього документи отак от тряслися. Ви бачите? Як ви думаєте, чому у слідчого Служби безпеки України отак трясуться руки? Я йому давав неодноразове зауваження. Шановний слідчий, чому ви перестрашені? Спокійно будьте. Добренько, заспокоїлися. Що було? Значить, спокійно жінка встала. Так, я можу сказати, що Служба безпеки до даного обшуку ставилась лояльно. Але мені це теж не подобається. А знаєте чому? Тому що якщо ви, друзі, вже робите обшук, у такого рецидивіста, бандита, якогось барона, не знаю якого, злодія і бандита, Явдика Володимира Івановича, ну переверніть уже всю хату. А ви зробили вигляд? Так, я вам десь дякую, що ви не робили, не перевертали хату, не перевертали шафи, тумбочки не перевертали, дивани. Можливо, ви десь, а можливо там щось я приховав. Хоч зараз я це сказав в ефірі. Давайте робіть ще один обшук. Я не переживаю, я там нічого не приховав. А знаєте, що в мене думка склалася? Що цей обшук був просто устрашаючим це моментом. В подальшому я це поясню. Далі що відбувалося? Слава Богу, сусіди почули. Слава Богу, Ігор взнав, прийшов, знімав це в ефірі і тому подібне. Давайте не будемо углублятися до, як були обшуки, всі це розуміють, все. Давайте углубимося до того, чого ми нині вийшли в ефір. Я ще раз хочу, наголошую, що ухвала слідчого судді на обшуки у Явдика Володимира Івановича, на мою думку, є незаконною. А я можу сказати і не на мою думку, тому що до сьогодні я впевнений, що тут не мали вони права в мене проводити обшуки. Чому ми зараз будемо розбирати по частинках? Ну що, друзі, поїхали. Значить, перше, що хочу вам сказати. Не буду називати там прізвищ, щоб не було. Хоча я висвітив ухвалу суду, до речі. Я не переживаю, що мене можуть притягнути за те, що я розповсюджую якісь персональні дані, чи згідно статті 222 КПК, що я розголошую таємницю якогось слідства. Тому що до сьогодні ця ухвала, вона не рахується як досудовим розслідуванням, вона не рахується як сьогодні прямим обвинуваченням, чи якісь є там справа, тобто то, що стосується кримінального провадження. Ви перечитали, а я вам зараз конкретно ще заакцентую. Значить, слідчий, криміналіст Служби безпеки України в Львівській області звернувся до суду з клопотанням, погодженням з прокурором Львівської області. Давайте, а чому я можу не читати? А що такого? Я ж висвітив. Значить, взагалі слідчий Служби безпеки називається Тивонюк Ростислав Андрійович. Звернувся з клопотанням з прокурором Львівської області Зеніним ГК у кримінальному провадженні, яке закінчується, я вам теж це висвітив, 118-те. Кримінальне провадження номер, це не є розголошення досудового розслідування. Від 03.11. І від 03.11.21 року за ознаками кримінального правопорушення передбачені частини 1 статті 109 КК України про дозвіл на проведення обшуку. Це практично захоплення влади на місцях, дана стаття, і повалення конституційного ладу. Ми будемо з Ігорем йти, бо в нас практично одинакові ухвали. А статті різні. Скажіть мені, будь ласка, якщо вже по даній статті ви провели обшуки, якщо ви провели, маю документи чи щось згідно даної статті, чому ви до сьогодні... Я сьогодні хожу. Чому мені не дано обвинувачення? Чому мені не надано будь-що, чому я винен? От що я, чому ми сьогодні виходимо в ефір? Поїхали далі. Свої вимоги мотивує тим, тобто, це вже суддя говорить мені, бо ухвала в мене. Свої вимоги мотивує СБУ тим, що матеріалів кримінального провадження вбачається. А тепер, слухайте, вбачається. Вас слово «вбачається» не цікавить,
А що вбачається? Добре, поїхали далі. Що громадянин України? І тут почалося. Стахів Остап Васильович. Друзі, а де моє прізвище? А де моє пряме обвинувачення? А чому мене зараз відносять, прив'язують до Стахіва Остапа Васильовича? Добренько, поїхали далі. 01.01, не будемо говорити це персональні дані, вересень, листопад 21-го року вступив у злочинну змову. Тобто, звинувачують людину, я думаю, що Остап Стахів буде однозначно, і він вже в Службі безпеки, він це теж у відео, вже сказав, що це незаконні були ухвали, незаконні були звинувачення. І однозначно він теж буде дану ухвалу і дані обшуки, і дана кримінальна справа буде дуже оскаржувати, як і ми. Далі. Не будемо... Тут все про Остапа Стахіва. Що він? Далі. 3.11.21 року Остап Стахів знову разом з іншими встановленими особами, мені не кажуть, якими. Я там не є. Де це зачитав? Во. Встановленими особами. Остап Стахів разом з іншими встановленими особами, перебуваючи в місті Києві поблизу будівлі Верховної Ради України, приймаючи участь у проведенні протестних заходів, закликав до захоплення державної влади, а також зупинення карантинних обмежень, конституційних прав громадян, введення в зв'язку з боротьбою пандемією COVID-19. Друзі, де є до цього, щоб ви розуміли конкретно, COVID-19 в Україні, а де є постанова COVID-19? COVID-19 – це хвороба. Скажіть мені, будь ласка, що це взагалі, вибачте за слово, за бред? Слідчий суддя, я його не назвав, це є Юрків ОЕ. А як ви взагалі ухвали виносите із таким, вибачте, бредом? Ну, на мою думку, це бреди. Це я не юрист. Але, повірте мені, просто написати з боротьбою, що людина вийшла, Остап Стахів, і закликає боротися, зупинення карантинних обмежень, що він закликає до захоплення. Але саме повалює конституційний лад, ну, друзі. Це хто повалює конституційний лад? Перше питання. Хто? Це абсурд. Давай так, я трошки, ти, Ігор, щось хочеш, два слова, щоб не було односторонньо, я зараз просто вам пояснив. Почалося все з Остапа Стахіва і з мітингу 3.11. Що я маю до мітингу? Що я маю до Остапа Стахіва? Що я маю до того, що хтось щось говорив? Чи що хтось там має? Во де я сьогодні незадоволений? Кажи, Ігор. Та, що сказати, взагалі бред, чесний. Бред сідої кобили. Багато хто з вас не знає, тепер можу я сказати також, у мене 23.11.2021 року також були обшуки СБУ, просто я не хотів прилюднювати, ну, як то кажеться, не страшити людей. Я це сприйняв нормально, так само, як до Володі, до мене поставилися лояльно, прийшли, сіли, показали ухвалу, я зачитав, ознайомився з нею, все. Видав добровільно ті речі, які задокументовані в ухвалі, все як має бути, але знову ж таки є запитання. І запитань дуже багато, оскільки, як Володя згадав, слідчий, криміналіст слідчого відділу управління Служби безпеки України у Львівській області Тивенюк Ростислав звернувся до суду з клопотанням, погодженим з прокурором Львівської області прокуратури Зеніним, кримінальним провадженням 118 від 03.11. Значить, вони вже 03.11 числа вже було кримінальне провадження. І вони мотивували, от свої мотивують вимоги кримінального провадження, що такого 3.11.2021, що Остап Стахів з іншими Володі вже встановлені особи, до речі, що цікаво, так. У нас розбіжність в ухвалах, різні ухвали насправді. У Володі встановлені особи, в мене вже ще не встановлені особи до судового розслідування. І що ще це дуже цікаво, розумієте, вони вішають на нього, от пише тут, окрім цього, 3.11, проміжок з 11 до 14, Остап Стахів, виконуючи функцію організатора, ну, який він організатор, де є підтвердження, якісь документи, факти, що мені. Я, наскільки знаю, я так був. Я говорю чесно, я там і говорив, і всім багато знаю. Я був 3.11. Там було 10 тисяч людей. На сцені було, якщо мені пам'ять не зраджує, понад 20 до 30 осіб перейшло сцену.
тобто, ну, цей звучномовцем цю машину, де вони вказали, що він ввів роль промовця. Ну, насправді промовців було багато, не він один. Ну, також велика різниця. Далі, що ще цікаво, вони вже встановили, що вони хотіли повалити державний та конституційний лад. А ну, хотіли повалити? Так, ну, яким чином взагалі? Ну. А, вони хотіли, ви собі вдумайтеся, тобто вони хотіли, але доказів, я так поняв, немає чи що, я не розумію. Ну, тут в ухвалі, не знаю, нам треба ознайомитися. Значить, що ми просимо? Ні, перепрошую, вимагаємо. Служби безпеки України міста Львова. Зараз ви вже не відповідаєте на телефони, не відповідаєте на те, що ми пишемо, я пишу вам в Вайбері. Ви не хочете спілкуватися. Ми вас зараз вимагаємо. Прошу нас в найкоротший термін ознайомити з кримінальним провадженням тим 118 згідно статті 109. Чому? Тому що ми вже 2 місяці реально зараз вам пояснимо, в якому стані. Щоб ви собі розуміли, до сьогодні і в подальшому, поки Служба безпеки або не спростує, що вони помилково зробили в нас обшуки, або надасть якісь обвинувачення, тоді будемо розбиратися з обвинуваченням. Чому? Тому що сьогодні я особисто, моя сім'я, мої діти понесли моральні і матеріальні витрати. Я би сказав, що і друзі, і знайомі. І друзі. Зараз я продовжую. По сьогодні, щоб ви розуміли, моя сім'я в страху. По сьогодні ми той стукіт в двері, і по сьогодні ці маски з сокирами СБУ і закриті лиця, і обмеження в будинку сонні люди, сонні діти, це є страх. А ще найосновніше, що це відбулося, і сьогодні мої діти ходять до школи, вже дорослі. Можливо, десь там хтось їм притикає. Можливо, в мене на роботі так само на мене дивляться вже інакше. А тепер я за друзів хочу сказати. А ще є проблеми з друзями. Так, друзі зараз кажуть, Володя, ми боїмося з тобою сьогодні здороватись, вітатися, дзвонити до тебе. Ми боїмося тобі поставити лайк на твоїх постах, поширити, коментар написати, для того, щоб СБУ завтра до нас не приїхало. Виходить, що реально СБУ нині застрашило мене, мою я сім'ю. Я думаю, що вони, їхні дії були спрямовані саме якраз на ці речі, що ти зараз говориш. Щоб зупинити поширення, лайкання, коментування даних подій, які були, відбувалися 3-го і мали відбуватися 24-го. Тобто, що виходить? Я своєю діяльністю, Ігор, своєю діяльністю, ми висвітлюємо незаконні вирубки лісів, ми висвітлюємо десь можновладські корупційні діяння. І, можливо, є замовлення, тому що це не назвати обшуками, але вони відбулися. Вони відбулися і відчуло це тут всередині, що в людей, що у всіх. Страх вони навели, тому що кожного дня до вас, до нас обшуки СБУ не приходять. І це все називається, що я називаю це, вони прийшли нас настрашити. Можливо, на мою думку, вони взяли матеріальну вигоду. В Славського галсі лісу 600 тисяч позову на мене подали, а що їм подати якусь матеріальну вигоду Службі безпеки України? А можливо, міський голова Сколе, а можливо, лісгоспи скинулись, а можливо, всі ті, кого я нині висвітлюю корупційні діяння, вони всі сьогодні в змові, і це є група осіб разом з Службою безпеки. А я інакше це трактувати не можу. Тому що ви сьогодні мовчите, а ми вам не дамо мовчати. Хочете, фабрикуйте нині, зараз, після цього відео, якісь звинувачення. Повірте мені, я з Ігорем, ми будемо захищатися. Тому що ми за собою не чуємо ніякої вини. Покажіть, де ми захопили владу на Сколівщині. Ми далі з Колього не пхаємося, ви бачите самі. Можливо, ви в нас вилучили якісь документи з захопленням влади. Давайте, покажіть це. Давайте прес-секретар Служби безпеки міста Львова нехай виступить, що в Явдика і в Опришка знайшли десь якісь серйозні документи, так як в Порошенка сьогодні. Можливо, щось є, чому ви мовчите? Ні, ми вам не дамо мовчати. Від сьогодні я заявляю, я вимагаю вас вийти до нас на зв'язок і реально
допитати. Ми йдемо з вами, даємо вам термін, не кажу по часу, мінімальний, для того, щоб ми з вами зустрілися. Обговорили все. Так, вибач, переб'ю, адже пройшло 2 місяці. 2 місяці – це є великий термін. І вже хоча б щось робитися вже мало би. Якщо ви до сьогодні не провели якісь слідчі дії, якщо ви до сьогодні не провели експертизи вилученого якогось того матеріалу і побуту, якого ви в нас повилучали, ну ми мусимо пришвидшити це і попросити вас. Ми є особистість, ми не маємо ні з ким, ні що і ні про що. Ми займаємося тут висвітленням незаконних діянь, ви би мали працювати з нами. Ви зараз, так як Сколівська поліція, так як місцева влада, так як незаконні оті вирубки, тобто директора лісгоспів, ви разом з ними стаєте і хочете нам закрити рот, ми це зрозуміли. Але не забувайте, що так не буде. Тому що я, Ігор, вини за собою ніякої не відчуваємо. Ні по 109 статті, ні по якій статті ми не маємо. Тому що ми сьогодні, ви бачили, в яких умовах ми живемо, в яких домах ми живемо. Ви бачите, з чим, де ми працюємо, як ми робимо, що ми робимо. Тому що ми сьогодні прості люди. А ви сьогодні вирішили нам закрити рота, тому що через нас, і реально, вас є дуже багато роботи. Але ви не показуєте незаконні пилорами. А можливо, вас взуває Київ, а чому Володимир Явдик показує, а Служба безпеки не реагує? А можливо, ви тим хочете нам закрити рот? Це вам не вийде. А можливо, ще щось? Ну, друзі, вибачте, будь ласка. Я вимагаю спростування або накладення реального, або підтвердження, що ми в чомусь винні. Отак то, друзі. Давай, Ігор, далі. Якщо маєш щось сказати, зараз я вже перечитаю. Ой, що далі? Далі згідно відповіді ГВ ЗНД УСБ у Львівській області на доручення слідчого на проведення слідчих розшукових дій, не говорю номерів від якого, встановлено щодо протиправної діяльності спрямованої змови про вчинення дій, спрямованих на насильницьку зміну конституційного ладу та на захоплення державної влади причепний громадянин України Опришко Ігор Васильович. І чітко так само в мене, Ігор. Ну, це є просто сміх. Ви зараз звинуватили прямо Володимира Явдика. Хоча доказів тут немає. Достатніх підстав вважати про те, що ми є винні причетні до того. Немає так само. Яким чином виніс слідчий суддя Юрків на клопотання слідчого Тивонюка цю ухвалу також невідомо. Чому він не слідив матеріали справи? І де у даній ухвалі докази про того, що я чи Володя причетні до даного кримінального провадження? Достатніх підстав вважати про те, що ми винні. В цій постанові, в цій ухвалі, перепрошую, немає. Тут чітко вказаних статей та фактів також про те, що ми в змові, спільній змові там з групою осіб, також немає. Ну, просим вас надати факт. А я не буду просити. Зараз вимагаю у слідчого судді Юрківа, не знаю, в якому законному порядку, назад відкликати, якщо не відкличе дану ухвалу, а я вам пояснюю, він не мав права взагалі в кінці ухвали казати, що ухвала остаточно оскарженню в апеляційному порядку не підлягає. Такого не буває. Незаконна ухвала не підлягає оскарженню, а ви не перевищили десь владу. А це не захоплення влади, а це не є з сторони Юрківа, з сторони Тиванюка і з сторони прокурора Зеніни захоплення конституційного ладу і повалення влади на місцях згідно статті 109. От зараз я вам зараз кажу, ви зараз порушили дану статтю, тому що ви зараз не даєте нам ознайомитися або хоча б нам пред'явити якісь обвинувачення. Ви суддя, ви суддя Юрків у Галицькому районному суді приймаєте рішення без доказів. Так. Ви прокурор слідчий Зенине взагалі не розбираючись теж надаєте клопотання. А це не є питання? Це дуже велике насправді питання. А може ви так всіх можете? Всіх, хто такі як ми активні? А це відео, а це все наше незадоволення, повірте мені, дійде вище.
А ви знаєте, що ви бачите, що я роблю? Я відкриваю кримінальне провадження. Я зараз маю на меті, якщо ви зараз не звернетеся до мене на найкоротший термін і не поясните, що це відбулося, чи обшуки, і що це за незаконна ухвала, і що це незаконне обвинувачення, я буду змушений на честь і гідність свою подавати в вищі органи влади на вас за те, що ви сьогодні мені надали моральні, матеріальні збитки у великих розмірах. Чому? Тому що я реально телефон дитини забрав місяць часу, у мене дитина ходила без телефона. У мене діти не могли робити дистанційне навчання. Я не мав грошей придбати телефона. Я не мав дітей, як вчити. Я потім беру кредит, і сьогодні я сплачую через вас кредит. Сьогодні так, мене... До речі, вибач, переб'ю. Я згадаю, про кредит. Я особисто телефонував Тивонюку, Ростиславу, говорив йому, що він створив мені також тимчасові незручності в той час, де я йому сказав, що телефон це для мене було все, і для моєї сім'ї. Там були вайбри, групи моїх дітей, садочок. У мене троє дітей, хто не знає. Один в садочку ходить в садочок, друга вчиться в школі, третя вчиться в школі, де приходять по різного роду завдання, домашні завдання, зв'язок з рідними. Вони обмежили не обмежили, вони мені створили дискомфорт і незручності, як моральні, так і грошові, матеріальні, так само я скажу. Я йому телефонував, до чого я веду. Я йому говорив: Ростислав, доброго дня, я тут такий-то телефоную з такого-такого міста. Ви мене на рахунок слідчої ухвали, тобто вилучили у мене телефон. Я би хотів хоча б телефон повернути. У мене вилучили телефон, два харддиски, щоб бути точним, і посвідчення журналіста. Він мені ще не каже, а ви візьміть собі кредит, до речі. А тобі, Ростислав, не стидно говорити батькові трьох дітей, а ти соплякший проти мене, розумієш? Проти мене ти є сопляк. Спокійно. Я ні, просто говорю так, як я. А він мені говорить, візьми кредит, Ростислав. А то не за нами. А знаєш, чому, Ігор? А тому що... І ви телефон? Ростислав, і всі служби безпеки. А яка у вас зарплата? А знаєте, яка у вас зарплата? А я багатуюсь, 100 тисяч гривень в місяць. От тому, Ігор, ти... Совість би мали просто, А ми будемо за це братися, за ваші зарплати, за ваші повноваження. Кого? Мене за дану ухвалу, за Галицький районний суд, за суддю Юрківа, за прокурора Зенин, за слідчого СБУ Тивонюка. Ну і того, незрозуміло, чи він ще є СБУ, який напав на мене на вулиці, і ви бачили, як це було. Вибив телефон, так, вибив машину. Викрав телефон. І кинув машину. А тепер, друзі, ще хочу вам сказати. Я зараз можу сміло заявляти, тому що до мене передзвонили з Києва, із Міністерства оборони, тому що я подав до Міністерства оборони, що в мене відбулися обшуки. І я як журналіст, я провів свої журналістські розслідування. Присутні, хто був в мене. Я виявив сьогодні, можу заявити, що в мене були поняті незрозумілі, на вашу думку. Я просив слідчого, щоб поняті були з вулиці, щоб поняті не були ваші. А вони сказали, що ми підібрали понятих в 5 ранку в місті Стрию. І чомусь в Ігора в місті Стрию. А я не знаю... У мене взагалі дві особи незрозумілі з виявлених, наркомани були. А тепер, а знаєте, чого до мене дзвонили з Міністерства оборони? А чи правда те, що Стрийська воєнна частина надає понятих на всі обшуки у Львівській області? А я їм сказав, частково так. І я, до речі, дивився, і я досліджую зараз, і 90% практично всі обшуки у Львівській області відбуваються з воєнними воєнних частин. Якщо ближче до нас, Стрийська воєнна частина. А скажіть мені, будь ласка, це не порушення Конституції України? Це не порушення Кримінального кодексу України? А за це теж будете нести відповідальність? Тобто ви тепер зрозуміли, будь ласка, якщо ви думаєте, що я буду мовчати, це неправда. А якщо ви думаєте, що я буду боятися, бо СБУ, це неправда. Я невинний. Ігор невинний. Ви понятих, непонятно яких, а ми будемо вияснювати, а що ті поняті робили в робочий час? А чому іменно їм дали відгул? А чому вони в 5 ранку були в Стрию десь по дорозі, а СБУ їхало зі Львова? Вони були на основній трасі Київ-Чоп.
А чому вони гуляли воєнні? Так, яким чином вони в строю опинилися? Чому вони не в відпустці були? Чому вони іменно, вони працівники воєнної частини міста Стрия? Командир, я звертаюсь до вас. Я зараз співпрацюю з Міністерством оборони, і вони обурені, що ви на сьогодні надаєте послуги Служби безпеки України. А саме, надаєте в незаконному порядку понятих. Зараз я, до мене вже звернулося багато понятих ваших працівників, які сказали, що ви їх заставляєте, надаєте їм відгули і кажете, завтра ти підеш. Ви не бійтеся, все схвачено. Я з директором СБУ співпрацюю. Це я звертаюся, як там називається, вони не керівники. В воєнній частині хто є? Як вони? Воєнна частина не директор, не керівник, командир. А командир. Ви зі мною зустрінетесь особисто. І я вас запитаю, і тих всіх, яких ви додавали на обшуки. І я не здивуюся, якщо в Ігора теж були з Стрийської воєнної частини. Ви попали по статті. Ви надаєте послуги Служби безпеки України в робочий час своїми працівниками. Працівники незадоволені вами. І в мене вже, як журналіста, є заяви на вас. Так що, ви почули мене? Думайте. Якщо, не дай Боже, буде тиск на мою родину, якщо ви вийдете, якщо, не дай Боже, я побачу, а я вже бачу, що пішов тиск, я вам обіцяю, ви будете мати проблеми. В зв'язку з тим, що ви порушуєте Конституцію України, Кримінальний кодекс. Ви займаєтеся послугами надання понятих. Понятий має бути на вулиці. Я вас попередив, і я на тому питання закриваю. Сьогодні ми розбираємося. І якщо це реально є, вибачте, будь ласка, будете мати серйозні проблеми. І не дай Боже тиск на мою родину. Не дай Боже на моїх родичів, братів і сестрів. Тому що якщо я почую і побачу з вашої сторони, а я вже це побачив, ви це знаєте, я знаю, що ви це слухаєте. Я вам цього не прощу. Ми завтра вся Україна побачить, чим ви займаєтесь, яка у вас зарплата, і що Стрийська воєнна частина займається, тому що я вже стільки накопав, шановний командир, що ви собі не уявляєте. Ви не уявляєте, з чим ви зв'язалися? Ви зв'язалися не з антивакцинатором. Ви зв'язалися з серйозним журналістом. Вибачте, що так на емоціях. Зараз призупинюся. Я думаю, що ви зрозуміли, шановний командир Стрийського. Про що ти мову ведеш? Про що я мову веду? На тому тема закривається. Поїхали далі. Далі. Встановлено щодо протиправної діяльності, спрямованої на змову про вчинення дій і спрямованої на насильницьку зміну конституційного ладу та захоплення державної влади, причетний я і аналогічно Володі Ухвалі Володі. Ну, де є, знову ж таки, прямі докази? Де є прив'язка нас? Даю відповідь, Іго. Яка? А вони кажуть, щоб довести нашу вину слідчому судді, потрібно в нас зробити обшуки. А як так, я не розумію, встановлено, а не що вже... О, бачиш, як ти зауважив, і я це вважив. Вони подають, що ми встановлено, що ми вже є десь причетні до якогось кримінального злочину. А тут кажуть, що... А не ще існують достатні підстави. Ну, що на нашу думку треба зробити обшуки, там ще дуже багато документів. І, як вони вказують, документів і предметів. А тепер ви зробили, взяли документи і предмети. У вас вже пройшло 2 місяці. Вибачте, будь ласка, зараз я із Ігором, ви вже мали всі документи, ви мали вже все. І можете нині, завтра прийти. Ми вам все далі покажемо. Ми нічого не скриваємо. Ми далі з Колього не пхаємося. Ми не повалюємо, не захоплюємо, ми не робимо мітинги з Кольмом. Ми не маємо нічого. Ми є особистість. Ми просто є блогери і незалежні журналісти. Ми є громадські діячі з Колівщини. Ви зараз справедливості і порядку. І ми бачимо в ваших діях, що ви хочете нам закрити рот разом з групою осіб, які сьогодні повалюють конституційний лад на Сколівщині. А це я назвав директора Галсілісу, можновладці, прокурори, судді Сколівщини. І начальник, і, ну, звісно, відділення поліції номер 3 на чолі начальника відділення поліції номер 3. А також міська рада.
Ну що, Ігор, в нас було дуже багато емоцій перед тим. Ми нині цілий день обговорюємо. Я не знаю зараз, секундочку. Ой, зараз я хочу повернути. Ще цікава тут річ така є. Вони тут що пишуть? О. Іншим чином довести обставини, які передбачається довести за допомогою відомостей та інформації, наявних у цих документах та предметах, є неможливим, оскільки вони перебувають лише у володінні Опришка І.В., аналогічно Володимира Я. В.І. У випадку неотриманих зазначених вище предметів та документів, враховуючи категорію та тяжкість вчинених кримінальних правопорушень, стадію реалізації злочину умислу, де є умисел, я просто і того не бачу так само, причетність до даного кримінального порушення, правопорушення значної кількості осіб, а також можливість умисної зміни, знищення чи приховання необхідних для доказування предметів та документів, видається неможливим. Що саме цікаво? Чому? З яких слів і з чого ви взяли, що доступ до цих матеріалів у вас є неможливим? Ви навіть не намагались хоча б щось зробити, щоб уможливити у Володі чи в мене отримання цих матеріалів. Ну, та просто вони так самі пишуть. Щоб отримати ті матеріали для вивчення, щоб встановити причетність нас до даного кримінального правопорушення чи відкинути. Так само. Також є велике запитання, насправді. Запитання є маса. Але одне з запитань буде також це. Чому, роз'яснюю на свій розсуд, чому ви скорше до нас не звернулися в спокійному вигляді, надали якісь запити, просто приїхали, зателефонували, є до вас якісь питання. Не треба нам готуватися, ми би не знали, ми до вас хочемо приїхати, зустрітися, і ми би відкрили вам хату, ми би вам дали доступ. Але щоб це все не виглядало оце вилученням і обшуком, бо це нині настрашило, що наші сім'ї, це нині настрашило, що Сколівщину, що всю Україну, ви нині сьогодні якраз, на нашу думку, є злочинцями, яких всі бояться. Ви сьогодні не доказуєте вини, а вже страшите нас. Так, де переб'ю, страшите нас, запам'ятай. Страшите нас, і вони ще вказали, що відтак обшук є найбільш доцільним та ефективним способом відшукання та вилучення речей документів, які мають значення для досудового розслідування, а також заходом пропорційним втручанню в особисте і сімейне життя особи. Тобто, вони цим, розумієш, цим втручались. Також ми будемо позиватись до них. Добре, а ми їм давали, не давали, а в них є якщо ви не доведете нашу вину, а ви не доведете, ви будете відповідати за те, що ви персональні дані в нас взяли. Ви втрутились в мій будинок. Так, і ви це самі написали, що це є захід втручанням особисте та сімейне життя особи, яка питання, на яких підставах? Нема, знову ж таки, нема ніяких підстав. Ми злочинці? Так, тоді є підстави. Так. А чому ми вже 2 місяці не злочинці? А чому ви вже нам не ніякі обвинувачення? Хоч ви зараз кажете, хочеш, на, ви зараз будете робити. Робіть, фабрикуйте, побачимо. Побачимо. Та чи фабрикуйте, ви... що ви сфабрикуєте? Що ви сфабрикуєте? Володя електрик, я, хто не знає, каменяр, працюю вже понад 10-ліття з каменем. Ну, все, ми заробляємо своїм розумом і рукою. Я а вже... що, ви нині звинуватили нас, людей, які реально нині, одні єдині на Сколівщині, показують правду, розказують і добиваються? То ви спеціально так робите, щоб ми цього не робили? То ви сьогодні з групою осіб, так, спрямовані на вчинення повалення конституційного ладу, а також як то назвати? Захоплення влади. Захоплення влади і щоб нас і обмежити нас в нашій діяльності. Ага. От, можна сказати точ, так. А, все, я зрозумів. Тобто Ігор має на увазі, що вони нам хочуть закрити рот, як незалежним журналістам, як блогерам, як уже публічним людям, вони нам закривають зараз рот. Бо ви бачили, що вони ми... страшать. Так, страшать. Ми вже останнім часом, в 2021 році, показували і брались за такі більш серйозні справи, як
розкрадання грошей. Ну, на нашу думку, як журналістів, це є, ми маємо право робити свої припущення, доводи як журналісти, на вулиці Гірка, яка кошторис якої був понад 1 700 000, і не тільки. Ми ще багато справ маємо і подальше. Ігор, а ми мало показали для них? Ми мало показали вам незаконні вирубки? А вам мало показано лавочне, корості, вам мало показано ялинкувати, вам мало показано всі села, Хітар. А де ви? Чому ви сьогодні не працюєте? Чому ви сьогодні не йдете на наші звернення? Ми стільки заяв про злочин написали. Тут стільки повалили лад і захопили владу на місцях можновладці і держслужбовці. А ви цього не бачите. А знаєте чому? В нас така думка, що ви з ними в змові. Ви нарешті вийшли на вас, тому що нам ніхто не може закрити рота. І вийшли на СБУ. Ви в нас обшуки не зробили. Так, я згідний з тим. Ви в нас були спокійні, я був спокійний. Тільки у вас тряслися руки, і на вулиці ви були перестрашені, коли побачили натовп людей. Бо ви знали, що ви прийшли, ви такі молоді хлопці, і прийшли до невинних людей, і ви за то понесете відповідальність. Нехай зараз дивляться на ваші батьки, слухають нас. Ваші батьки, і нехай кажуть, я тебе, синку, не вчив і не виховував для того, щоб ти сьогодні нападав отак незаконно до таких людей, які сьогодні борються за справедливість. Це грош вам і ціна. Повірте мені, це ви зараз, можна сказати, посягнулись на святе, тому що ми сьогодні захищаємо те, що реально мало хто робить. І ви сьогодні захисників природи, захисників нашої громади і виявників корупції і незаконної вирубки хочете настрашити, показати всім, щоби Ноявдика й Довпришка не звертайтеся, бо ми вас теж обшуки зробимо. Не пишіть їм, не дзвоніть їм, не здоровайтесь, навіть не зустрічайтеся, тому що бачили ми обшуки і все. Ви думали, що буде 10 років? Ні. Я заявляю, я запускаю процес з Службою безпеки України по даній ухвалі, що я хочу спростування або обвинувачення в мою сторону. Тому що краще ви мені сфабрикуйте, я буду захищатися, але повірте мені, я є і Ігор, ми невинні люди. Ми ні з ким не зв'язані, ми нічого не захоплюємо, ми нічого не повалюємо, в нас немає ресурсів, в нас немає нічого, ви були, в нас немає нічого. Позор вам і ганьба, друзі. А за то, що ви незаконно у мене забрали мої банківські картки, де немає в ухвалі, ви теж будете відповідати. Ви сьогодні мене обмежили в фінансуванні моєї сім'ї. Я не міг заплатити кредити. Я не міг купити хліба. Я не міг нічого зробити, тому що ви взяли, у мене забрали всі мої картки. Що кредитні, що пенсійну, що зарплатну. Я перепрошую, друзі. Це ви стільки не порушили понятих по змові з воєнною частиною, картки забрали мої, далі ухвала незаконна. Друзі, вам не здається, що ви загралися? Служба безпеки, вам не здається, що ви загралися? Ну не може бути безпреділ сьогодні творити Служба безпеки України. Я хочу працювати на своїй роботі, яка мені допомагає, заробляє, годує мою сім'ю. В вільний час я хочу займатися тим, чим я займаюся, висвітницькою роботою. І ти це любиш. І я це люблю. І я витрачаю на це час, ресурси, гроші, нерви, здоров'я, вороги у тих можновладців і у тих корупціонерів. А ви ще берете і за них заступаєтесь. Повірте мені, нічого вам не вийде. Вам потрібно зараз переглянути. Я думаю, що ви всі переглядаєте, ще будете переглядати, думаєте, ви зі злості, як би зачепити за слова і десь нас притягнути, попробуйте. Я розблокував сьогодні 2 відео в Ютубі, там, де я емоційно говорив після обшуку. Я маю право емоційно говорити, тому що на мене був скоєний, можна сказати, обшук, який ніколи в житті не був, і кожного дня СБУ не приходить з таким обшуком. Я вважаю, що це грабіж, я вважаю, що це незаконність, я вважаю, що тут порушені стільки законів. А я, друзі, буду відкривати на вас кримінальні провадження. На того працівника невідомого, який ще сьогодні, як ви бачите, ззаді, який в мене викупив, вирвав і вкрав моє майно. І пошкодив. Пошкодив. На воєнну частину ми ще будемо з ними теж мати дискусію, ще раз будемо розбиратися,
якщо вони будуть тиск нести на мою родину, а вони вже несуть, а я буду тут обов'язково з тим розбиратися. Ну і на саме суд, який ухвалив ухвалу прокурора і слідчого Тиванюка. Тому що будемо відкривати кримінальні провадження. А тут є повні підстави, ви бачите самі. Підстав багато. Ми чекали, що можливо ви на нас щось сфабрикували. Можливо, ви нам щось підкинули, а можливо, ви вже в телефон щось склали, вкладайте. Ми обов'язково будемо розбиратися, чи це наше, чи це не наше. Хоч ми знаємо, що там нічого немає. Там нічого немає. І ви нічого не докажете. Так що, друзі, отак десь сьогодні був наш відеозвернення, відеовимога до Служби безпеки України. Це не кожен робить, це не кожен зможе, бо ми всі ніби десь чомусь боїмося Служби безпеки, а Службу безпеки не потрібно боятися. Служба безпеки повинна, і я за, щоб Служба безпеки сьогодні існувала, і була, і робила свою роботу. Для того, щоб реально ті, хто захоплює владу, отакі, як Петро Олексійович Порошенко, Європейська Солідарність, такі, як Кива, який сьогодні вітає прямим текстом Путіна, який сьогодні розхитує, який сьогодні на Сході ви не бачите, що відбувається. Я вам сьогодні, позавчора, якщо ви пригадуєте Служба безпеки, подивився, як ви відреагуєте, надав заяву на місцевих, теж можливо, згідно статті 109, захоплення влади і співпрацювання із агресором, і захоплення держави, і ми подивимося, як ви відреагували. Сьогодні влада, ви бачите, захоплює, і можновладці захоплюють. Я подивився, як ви відреагуєте на дане звернення. Розкрадають масово бюджетні кошти в великих розмірах. От тепер ви будете працювати, друзі, і разом з нами в тому розумінні, що ми виявляємо, ми вам допомагаємо в наших блогах, ви далі працюєте, ми вам даємо запити, ви працюєте. Навіть ми просто виявили, в блогах показали, ви самі працюєте. Ми хочемо, я молюся Богу, що я дякую Богу, що є Служба безпеки України. Я за те, що є Служба безпеки України. І я хочу, щоб вони виявляли і не давали захоплювати владу, не давали захоплювати державу. І той, хто повалює конституційний лад, я хочу, щоб вони тих виявляли. Але не таких, як ми, простих людей сьогодні, принижували тими обшуками і закривали нам рота. І всі, хто тут на Сколівщині були задоволені нашою діяльністю, сьогодні перестрашені, кажуть, якщо закрили рота їм двом, то і нам закриють, так що треба мовчати. Ні, друзі, не бійтеся, ми не боїмося, ми виступили, ви чекали цього ефіру, ви маєте цей ефір. А далі ми подивимося, що і як буде реагувати Служба безпеки України у Львівській області. А не хіба у Львівській області, а по цілій Україні. Так що прошу нас не прив'язувати до інших осіб, нас не прив'язувати до інших осіб, які щось десь говорили, щось десь роблять незаконно. Якщо ви вже мене прив'язали до якихось незаконних дій осіб, я зараз написав заяву прив'язати голову районної ради і його публічників тут, в державній зраді, і обшуки провести вимагаю і негайно. Якщо ви на це не відреагуєте, ви з ними в групі осіб, ви з ними співпрацюєте в змові, значить ви сьогодні не Служба безпеки, ви сьогодні проти народу України, ви сьогодні повалюєте конституційний влад. І ви сьогодні якраз своїми діями захоплюєте владу України. На місцях. Ну що, друзі, що забув, що не забув, заява зроблена. Це відео, заява, звернення до Служби безпеки України. Це є не прохання, а це вимога. Ми вам час дали. Ви цей час змарнували. Можливо, ви ще проводите слідчі дії. Можливо, але хоча б що вже можна було зробити? По нас можна було зробити. Іти до нас з обшуками і з незаконними ухвалами можна було на коліні написати. Будемо розбиратися. Я вам це обіцяю. Або закриваємо питання, і речниця Служби безпеки України міста Львова спростує, що ми не причетні, ви собі проводьте, і ми працюємо далі, ви далі. Я вас не страшу, я вам не розказую. Але я вам даю далі, що потрібно зробити. Тому що сьогодні ви нас образили душевно, морально і матеріально. І образили не хіба нас, образили Сколівський
громаду, Сколівщину, всіх таких активних людей, активістів, громадських діячів і простих людей. Образили моїх друзів, образили моїх родичів, образили мою сім'ю. Ви нанесли морального, матеріальних удару такого серйозного. І всю Україну ви спаплюжили честь і гідність Служби безпеки України. Якщо мене чує голова Служби безпеки, я буду оце відео вам направляти. Я буду направляти всі співпрацювати, якщо по цьому кримінальному праву буду співпрацювати. Покажіть, де ми в чомусь винні. Все. Все. Працюйте далі. Якщо ви цього не будете робити, ми будемо часто виходити в ефіри і ми будемо розказувати, що ви роботу свою не робите. А ви сьогодні не знаєте, чим займаєтесь, обвинувачуєте людей, у чому вони не винні. Викрадаєте майно. Викрадаєте майно. Яке реально тяжко зароблено, яке нема, потім ми не маємо як його відновити, ми просимо у сусідів тих ноутбуки, планшети, щоб зробити уроки. Економили гроші. Беремо кредити на мобільні телефони, то ви так нам зробили? Ні, друзі, ми вам цього не пробачимо. Я вам цього, друзі, не пробачу. Я хочу мирно закрити це питання. Будь ласка, спростуйте або обвиніть. І ми будемо далі працювати. Обвиніть, значить обвиніть. А спростувати, значить спростувати. Значить, ми виходимо в ефір і кажемо то і то. І на тому жмемо руки і кажемо слава Україні, героям слава, ні корупціонерам, ні зрадникам держави України, ні тим, хто захоплює і повалює конституційний лад в Україні. Друзі, ми за Конституцію України. Ми за Кримінальний кодекс. Ми за права людини. Будь ласка, нашу діяльність, якщо хтось вас попросив, це було неправильно. Це був неправильний ваш крок. Якщо ви думали, що ми боїмося і ми будемо мовчати, ні. Ви нам не пред'явили постанову статтю 222, що ми маємо, що тут є якісь досудові дії, чи розслідування, чи якась справа. Ви в нас просто відбули, але слід лишили. Цей слід не забудеться ніколи. Мої діти сьогодні в страху. Я це переживу. Дітям це важко. І я тільки заради дітей, а діти мої, діти сусідів, діти друзів, діти України теж понесли. Тому що це страшно. Кожен день Служба безпеки не приходить з обшуками. Ми не Петро Порошенко, ми не ховаємося. Ми не тікаємо. Ми є тут. І ми йдемо на зустріч слідству. Я думаю, що ви нас почули. Ну що, друзі? Дякуємо всім, хто нас дивився. Дякуємо всім, хто нас зрозумів. Якщо ми щось не то сказали, чи про когось образили, ви нам вибачте. Це були наша думка, наше бачення, наші десь емоції. Ми мусили виговоритись, тому що воно в нас стояло. А ви знаєте, що все, що я думаю, я все показую і розказую. Я не можу таїти того, чого я не можу. Я люблю показувати все, що відбувається. І ця подія... Показувати так, як воно є. Так, як воно є. Ця подія, вона є резонансна. І прошу її, це відео, розповсюдити, щоб до неї дійшло до Служби безпеки. Я все зроблю України. До голови Служби безпеки України. До президента України. До всіх вищих посадових осіб. І щоб це було, це відео, це було уроком. Це було уроком всіх працівників Служби безпеки. Якщо ви робите щось, то робіть в рамках закону. Ми живемо сьогодні, я живу, ви в рамках закону. Сьогодні ми вважаємо, що це повністю повалення конституційного ладу вашими руками і захоплення влади. Ви сьогодні реально є п'ятою, вибачте, колоною, на мою думку. Тому що ви сьогодні страшите простий народ, ви сьогодні прийшли... забираєте останнє в них і нічого не говорите. І бачите, думаєте, що ми не читаємо, думаєте, що ми перестрашені і будемо мовчати. Ні, того не буде. Ми далі, як працювали, так і працюємо. Але ви за свої дії мусите відповісти. Вибачте, але це воно десь було так. Так що, друзі, дякуємо вам. Ми довго, ми знали, що ми маємо вийти в ефір. Ми чекали, що Служба безпеки ще раз нас викличе, другий раз, третій раз, віддасть нам наші вилучені всі... Наше майно. Наше майно,
Ми того не дочекалися, і ми, я вам обіцяв, що в 22-му році буде весело. Ми вже придбали інше завдяки вам. Так, і ми сьогодні все одно далі маємо тут таку на вас і обіду, та, і злість. Тільки тут, і фінансово також. І не хіба ми, бо вся Україна. Так що ми будемо, і вся Україна чекає від вас наступних дій. Як хочете, так робіть. Як вважаєте, так робіть. Але за свої вчинки незаконні треба буде нести і відповідати. Так. І відповідати в повному офісі. Працюйте в рамках закону і тільки. Хочу вам сказати. Писати оті папірці на коліна. На кінець нашу основну фразу. Слава Україні! Героям слава! Слава героям, воїнам АТО! Слава! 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 Дякую, друзі. До побачення. До побачення.